У Бердянському палаці культури розташували дві дільниці – номер 230-662 та 230-660. Обидві відкрилися вчасно, о 8 ранку. На вході виборцям вимірювали температуру, на підлозі були розміщені наліпки про дистанцію. За списком на дільниці номер 230-662 мали голосувати 2333 особи. Із них вдома виявили бажання проголосувати 22. Голова цієї дільничної виборчої комісії Роза Єльнікова каже, у порівнянні з першим туром виборів зранку тоді активність була більшою. Люди йшли, як-то, знаєте. Люди йшли гарно. Чи з погодою це було пов'язано, не знаю. Сьогодні після відкриття одразу пішли люди. Мало було, але були. Але порівняно з першим – мало. У нас перші вибори були набагато складніші. Нас пресували, так пресували. Крок вліво, крок вправо. Було покарання. Ти кажеш, треба стати на 1,5 метри. А тобі кажуть, де стану, там і буду стояти. Зараз ми вже знаходимо спільну мову. На розташованій поруч дільниці номер 230-660 мали віддати свій голос 1822 особи. З них 27 робили свій вибір вдома. Для голосування тих, у кого зафіксують підвищену температуру на дільниці, була окрема кабінка, сказала голова дільничної виборчої комісії Наталя Кошкіна. У першому турі було дуже багато, 4 бюлетеня, і неясно було людям, як голосувати, особливо по партійним спискам, партії, кандидат. Дуже багато плутали, не знали, куди ставити, як правильно голосувати. А в цьому турі дуже легко, тому два кандидата. Вже навчилися? Вже навчилися. Жителька Бердянська Галина Вінник каже, у другому турі свій вибір не змінила. Віддала голос за того ж кандидата, що і в першому. Треба вибирати молодих. Потрібно обирати молодих, я так думаю. Молода кров, уся надія на них. Ми сподіваємося на своїх дітей, а вони молоді. Так само і з вибором мера. Я сподіваюся на наше краще життя. І хочу, щоб наш мер робив все для Бердянська, для бердянців, для щоб покращення нашого міста, щоб він процвітав. Нічого хорошого я не очікую. Нічого гарного я не очікую. Це як обов'язок. Приходиш сюди і все. Більше нічого. Хочеться, щоб у місті були заможні люди, старих поважали і все. Вибір змінив. В першому турі в мене був другий кандидат. Інший кандидат. Він не пройшов. Тобто у другому турі мій вибір змінився. У результаті за Валерія Баранова проголосували 17282 виборці, а за Олександра Свідла – 16327. Про це Суспільному сьогодні телефоном повідомила заступниця голови Бердянської міської територіальної виборчої комісії Ірина Легейда. Всі дільничні виборчі комісії 100% здали свої бюлетені, здали свої протоколи. На підставі протоколів дільничних виборчих комісій було складено протокол територіальної виборчої комісії. Цей протокол було підписано. Так, він набрав чинності, бо з моменту прийняття рішення він набуває статусу. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.